Шановні друзі, мені дуже важко до вас звертатись. Сьогодні дуже сумний день. Війна триває ще з 2014 року. Сьогодні вона перейшла у нову фазу. Я звертаюсь до вас з проханням, щоб ви були пильні, бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких, друзів, товаришів, сусідей. Ми переможемо. Я залишаюсь з вами. Сподіваюся, що зможу виходити до вас ще з новими відео. До нової зустрічі!